Доброго дня. 17-та година на каналі «Поліцентр», обласний випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Із 1 вересня зросте вартість проїзду у громадському транспорті Хмельницького. Нові тарифи прийняли сьогодні на виконавчому комітеті міської ради. З вересня проїзд у тролейбусі коштуватиме 3,5 гривні та 5 гривень в автобусах та маршрутках. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, запровадять в обласному центрі вечірній тариф. Після 8-ї вечора проїзд у маршрутках буде 6 гривень. У нічний час зросте вартість проїзду в тролейбусах. Замість 6 гривень буде 10. Виготовити паспорт громадянина України, закордонний паспорт та ID-картку від сьогодні можна у Хмельницькому ЦНАПі на Соборній, 16. Там відкрили сектор з оформлення біометричних документів. Три працівники сектору уже сьогодні приймали перших відвідувачів. Сьогодні у Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг – звичайна, як для періоду оформлення субсидій, кількість відвідувачів, каже начальник управління адміністративних послуг міської ради Олексій Хохлов. Відвідує до 1500 населення. Послуг ми надаємо, бо це консультування, це інше питання, 800-900 послуг щодня. Відтепер ЦНАПі збільшено перелік послуг. Зараз їх 228 видів. Сьогодні у Хмельницькому ЦНАПі відкрили сектор з оформлення біометричних документів. У секторі з оформлення біометричних документів виготовлятимуть паспорти громадян України, закордонні паспорти та паспорти у вигляді ID-карток. Усього ж працівники сектору з оформлення біометричних документів надаватимуть 9 послуг. Олександр сьогодні оформляє свою першу в житті посвідку – паспорт громадянина України нового зразка. Така ID-картка безкоштовна. ID-карточку, тобто паспорт. Я не реєструвався, я приходив за пару днів до цього дня, щоб отримати талончик, щоб сюди прийти сьогодні. Віктор оформляє закордонний паспорт. Закордонний паспорт. Звичайний, на протязі 20 днів. 557 гривень 32 копійки. Начальник управління Державної міграційної служби України в області Олег Паньков каже, вартість документів у ЦНАПі така ж, як і в усіх державних установах України. Терміновий паспорт громадянина України коштує 810 гривень 32 копійки. Це протягом 7 робочих днів. Адміністратор сектору Олена Ілюхіна каже, кожного відвідувача обслуговують протягом години. Тому що ми заносимо в два реєстри, які наповнюються наш Хмельницький реєстр. Людина отримує потім такий опис на руки, отримує від нас повідомлення смс-ку про те, що вже закордонний паспорт є і може підійти до нас забрати. Запис на прийом у сектор за 2 тижні. Це попередній запис лише поки що буде через онлайн, через сайт Центру надання адміністративних послуг. Там буде половина, можна визначити з цієї кількості і половину. Суб'єктів звернення можна через термінал електронної черги, особисто людина приходить, дає свої персональні дані, записується на той час, на той день, який вона бажає. Лілія Квятковська, спеціаліст Державної міграційної служби в області, каже, потреба в відкритті нових локацій з виготовлення паспортів зросла. Черги в усі територіальні центри області від початку оголошення безвізу не зменшуються. За 8 місяців роботи міграційною службою було оформлено близько 94 тисяч закордонних паспортів і близько 26 тисяч ID-карток. Для відкриття сектору з оформлення біометричних документів купили 2 станції з прийому та видачі документів, гроші з міського бюджету. 500 000 гривень. Завдяки тому, що ми поставимо станції в себе і будемо надавати послугу 30 людям приблизно, ми плануємо, що станції окупляться десь приблизно за 6-7 місяців. А далі будуть працювати в прибуток для міського бюджету. Нагадаємо, відтепер у Хмельницькому можна оформити біометричні документи у 4 локаціях – у ЦНАПі на Соборній, 16, у міграційній службі на Грушевського, в паспортному столі на Пушкіна та паспортному сервісному центрі на Прибузькій, 30А. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділяцентр». Курсанти Національної академії Держприкордонслужби України урочисто підняли державний прапор країни на Хмельницькому майдані Незалежності. На церемонії були представники духовенства та влади, а також жителі обласного центру та районів Хмельниччини. На заході підняття державного прапору побувала і наша знімальна група. Перед урочистим підняттям державного прапору України представники духовенства різних конфесій провели спільну молебень за загиблими військовослужбовцями. Помолимося за тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність нашої країни. Цього року почесне право підняти жовто-блакитний прапор надали курсантам Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Це учасник бою під Краснопіллям Донецької області молодший сержант Владислав Тимощук та учасник боїв за Луганський прикордонний загін старшина Олександр Токовенко. Братя,
Сьогодні надзвичайна честь мені випала підняти державний прапор. На Сході також державний прапор України – це був як символ нашої незалежності, як символ нашої держави. Також він був присутній постійно з нами в нашому підрозділі. Пам'ятаю випадок, коли була загострена обстановка, ми також урочисто під гімн України піднімали прапор на відділі прикордонної служби. Державний прапор України символізує нашу державу. Нашу державу. Ми всі живемо в Україну, любимо Україну. Держава для мене, наприклад, це не тільки щось таке поняття абстрактне. Держава – це та територія, на якій живу, це люди, з якими ми спілкуємося, це батьки, це діти наші. Це символ нашої країни. За державним прапором нас у світі знають, за нашими жовто-блакитним кольором. Ну, це гордість наша. Для нас означає це символ, це гордість, це для своїх майбутніх, для дітей. Ми прививаємо любов до батьківщини, любов до свого краю, любов до рідних, до сім'ї. Державний прапор України – це наш символ, це символ державності, як і булава козацька символ, як і гімн козацький символ. Це все наше досягнення. І тому ми святкуємо і поважаємо, бо ми є держава. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих бійців у неоголошеній війні на сході країни та поклали квіти до стели героїв Небесної Сотні, що на Хмельницькому майдані Незалежності. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Під час святкування Дня Незалежності у Хмельницькому вперше буде представлено проект Ксенії Малюкової «Нація», під час якого продемонструють українські національні костюми. Окрім цього, на Майдані Незалежності функціонуватимуть різні локації з майстер-класами. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Хмельниччина першою в Україні побачить проект «Нація», авторка якого Ксенія Малюкова представить його тут в нас на головному майдані Незалежності. Це будуть представлені національні костюми зі всієї України. Кожен район нашої області і місто, усі долучаться до того, що спечуть великий пиріг, який буде символічно 27 метрів довжиною, як і наша приурочена до Дня Незалежності, яку ми так само святкуємо 27-му річницю Незалежності. От, яким потім частуватимуть всіх гостей, які будуть брати участь в заходах. Буде надзвичайно багато фестивалів, майстер-класів, хореографічний так само майстер-клас і караоке на Майдані. Дві вулиці Хмельницького перекриють у зв'язку із святкуванням Дня Незалежності. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, сьогодні з 18-ї години і до 12-ї ночі 24 серпня перекриють вулицю Гагаріна від вулиці Кам'янецької до Грушевського. Також рух буде обмежений на вулиці Володимирській від Кам'янецької до вулиці Соборної. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19-й.